Вітаю, товариство. 5 липня цього року Кабінет міністрів України постановою номер 790 створив координаційний центр з питань протидії, увага, незаконному обігу вогнепальної зброї, її складових частин і компонентів, а також боєприпасів до неї. Подається таке рішення, звісно, як відповідь на зростання обігу зброї на чорному ринку та необхідність посилення заходів безпеки в країні. Крім того, було затверджено положення про це новоутворення, що визначає його функції та повноваження. Головою цього центру, як ви думаєте, став хто? Правильно, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. До складу комітету також увійдуть заступники міністра внутрішніх справ, міністра оборони, начальника Генштабу, голови Нацполу і ще низка високопосадовців. Я прочитав це положення, в ньому немає нічого надзвичайного. Традиційний набір загальних фраз. Сприяння забезпеченню координації, організація обміну інформацією, визначення механізмів, удосконалення нормативно-правової бази і решта бла-бла-бла. Хоча ні, є один пункт, який відверто виглядає як знущання. Координаційний центр у своїй діяльності керується Конституцією і законами України. Коли це МВС взагалі зважало на Конституцію, а про їхнє ставлення до законів я розкажу трошки пізніше. Фактично, цей координаційний центр створено заради того, щоб МВС зафіксувала свою керівну функцію в процесі боротьби з так званим незаконним обігом зброї. До речі, я не полінувався та порахував, скільки разів у цьому положенні згадується словосполучення «незаконний обіг». 14 разів. В документі з 4 аркушів 14 разів згадується словосполучення «незаконний обіг», тож маю питання номер один. Оскільки під постановою про створення цього координаційного центру поставив свій підпис сам прем'єр-міністр, то чи не міг би він нам повідомити реквізити, а саме назву, дату ухвалення Верховною Радою та дату підписання президентом закону, з порушенням якого збирається боротися така кількість високопосадовців, які, нагадую, утримуються коштом платників податків? Так отож, такого закону немає. Тоді виникає наступне, абсолютно логічне питання. Як можна протидіяти незаконному обігу зброї, якщо в країні не існує закону про зброю, який визначає законні умови для обігу зброї? Незрозуміло. Також показовим є той факт, що ініціатором створення цього координаційного центру виступило Міністерство внутрішніх справ, яке саме через такі рішення Кабінету міністрів створює ілюзію активної боротьби з незаконним обігом зброї, виправдовуючи надмірне фінансування свого відомства. А про те, як у Міністерстві внутрішніх справ малюють собі показники запеклої боротьби з незаконним обігом зброї, ми нещодавно розповідали у цій програмі. Всім фахівцям зрозуміло, що повноцінним рішенням, яке суттєво зменшить обіг зброї на чорному ринку, може бути лише ухвалення адекватного закону про зброю, який не тільки надасть громадянам право володіти усім асортиментом стрілецької зброї від пістолетів до карабінів великого калібру, але й зупинить попит на чорному ринку та створить умову для постановки на облік легалізації тієї зброї, яка була придбана або знайдена до появи закону, звісно, якщо вона відповідатиме вимогам. Але ці народні депутати не здатні ухвалити адекватний закон. І це доведеться робити вже наступному складу Верховної Ради. Проте навіть вже сьогодні можна вжити дієвих заходів, щоб хоч трошки покращити ситуацію, принаймні з вибуховими речовинами, якими зараз перенасичена наша країна. Господи, вам же треба було просто наш законопроект ухвалити, а ви його провалили за добу до повномасштабного вторгнення. Ладно, з цим потім будемо розбиратися. Тож, що можна зробити просто зараз? Кабінет міністрів України має ухвалити принципове рішення про викуп у населення гранат та вибухівки. Звісно, без будь-яких спроб притягнути людей до відповідальності. Де взяв гранату? Знайшов. Пояснюю логіку. Граната може вибухнути лише один раз. Відповідно, вона не могла бути задіяна у здійсненні будь-якого злочину. Тож значно простіше викупити її за кількасот гривень, ніж потім розгрібати наслідки її використання. Тим більше, що ті гранати нам ще є де використовувати. І краще це робити одразу через Міноборони, до якого потім все одно ці гранати мають потрапити. Бо якщо довірити цей процес МВС, то вони одну гранату будуть по 100 разів самі у себе викуповувати. Мої слова до прем'єру у вуха.
Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та підтримуйте цей канал. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.